Сьогодні гість нашої студії Дмитро Васильєв, політконсультант, президент агенції досліджень та аналітики Рада. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що запросили. Отже, як сказав наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Онопченко, зараз прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у Канаді, і один з пунктів він буде намагатися домовитися про постачання Канадою, більше нам і боєприпасів, і новітньої зброї. Як ви оцінюєте ці перспективи? Я думаю, що перспективи дуже хороші. Я думаю, що як американці, так і канадійці дуже чітко розуміють важливість закінчення війни саме в цьому році. Це напряму, як військові експерти, як представники Генштабу і Міністерства оборони України говорять про те, що це залежить від від тих засобів, які будуть наступальних засобів саме у нашого війська, у наших Збройних сил України. І за підрахунками, ну, потрібно хоча б мільйон нових ракет і отих ключових дальнобойних ракет, які нам потрібно для того, щоб ми були ефективними саме на цьому наступальному етапі. А окрім того, звісно, що це і бронетехніка, і, як Резніков постійно нагадує, нам потрібно F-16. Достатньо непогано відгукуються про наших пілотів, наші міжнародні партнери. І мені видається, непогана креативна ідея була у Олексія Резнікова запросити саме міжнародних військових у відставці, хто літає на F-16, приїхати в Україну. А серед них можуть бути американці і канадійці, хто знає. Тому, можливо, про це, не тільки про озброєння, а також про пропозицію тим військовим, які в відставці, також їхати в Україну і допомогти нам перемогти ворога саме в цьому році. Тому я думаю, що перспективи надзвичайно великі. І це найкраще розуміють такі партнери, як і Канада, як і Сполучені Штати Америки. Ну і Сполучені Штати Америки, вони є лідерами процесу, який ми називаємо «Рамштайном», ну і тої міжнародної антиросійської коаліції, проукраїнської коаліції, яка має допомогти Україні перемогти в цій війні. Але все залежить від того, як все суспільство, як Збройні Сили України підготуються зараз до цих контрнаступальних дій. Як ми зможемо перемогти ворога саме зараз, в цьому році? На мій погляд, це надзвичайно важливо, зважаючи на майбутні вибори, як в Сполучених Штатах Америки в наступному році, так і в інших ключових країнах, які є партнерами України. А в сюжеті йшлося ще й про підписання двосторонніх відносин. Що це можуть бути? Ну, звісно, що це економічні взаємини, звісно, що це фінансова допомога. Адже зараз, коли ВВП України надзвичайно сильно не те, що просіло, а дуже присіло, зважаючи на всі руйнування, які є, зважаючи на те, що багато бізнесів призупинили свою діяльність, зважаючи на ту енергетичну кризу, яку нам влаштувала Росія протягом цієї зими, все ж таки українська економіка не так розвивається, як могла би, хоча показує дива резистенції, спроможності розвиватися далі. А в тому числі в сільському господарстві, в тому числі в енергетиці і в інших галузях. Але нам потрібна макрофінансова допомога. Тому я думаю, що тут буде і макрофінансова допомога Україні, як від американців, так і в двосторонніх відносинах з канадійцями. Але це також, я сподіваюся, сприяння бізнес-інвестиційного середовища для того, щоб американські компанії могли також вкладатися в Україну, в українську економіку, так як і канадійські компанії, і розвивати свої бізнеси тут в Україні, і будемо сподіватися, в тому числі, спільно з українськими бізнесами. Тому я думаю, що от на цьому будуть фокусуватися наші партнери і переговори саме нашого прем'єр-міністра із високопосадовцями Сполучених Штатів Америки і Канади. Ну, до речі, після цієї зустрічі в Канаді Денис Шмигаль відвідає США, там у нього теж низка зустрічей, не тільки з міністром оборони Ллойдом Остіном, але й з представниками Міжнародного фонду, Міжнародного банку. Так. Як ви зараз оцінюєте підтримку взагалі Сполучених Штатів? Не тільки мілітарну, але й фінансову. Ну, вона дійсно є в трьох галузях. Ця підтримка Сполучених Штатів Америки. І за лідерство Сполучених Штатів Америки проукраїнською коаліцією, яка має допомогти нам вистояти і перемогти в цій війні. Це мілітарно, це зрозуміло. Рамштайн – це лідерство Сполучених Штатів Америки, більше, ніж 50 країн. А це фінансова допомога, адже без фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки і багатьох інших країн, партнерів України, ми не могли би справитися з бюджетними завданнями України, тому що, знову ж таки, економіки просіли, ми про це вже говорили.
І ті соціальні виплати, які здійснюються Україною, ті гарантовані виплати, які у нас є, великою мірою ми робимо завдяки тому, що отримуємо цю фінансову допомогу і макрофінансову допомогу. Ну і третя галузь, яка є надзвичайно важливою, це, звісно, що санкції. Це геополітична галузь. І в цій геополітичній галузі, я думаю, що і Україна, і світ просунувся достатньо непогано. По-перше, є 10 пакетів санкцій. Будемо сподіватися, що наступні, і 11, і 12, будуть більш потужними навіть, чим ці, тому що все ж таки росіяни знаходять можливість навіть ці потужні санкції обходити, інколи їм це вдається. Але те, що в цій третій галузі є справа Міжнародного трибуналу проти Путіна і дитячої омбудсменки Росії, це є надзвичайно серйозний потужний сигнал, який говорить про те, що світ серйозно займається і цим напрямком діяльності для того, щоб перемогти Росію. Тому що те, що робить Російська Федерація, точно не відповідає баченню світової спільноти розвитку в третьому тисячолітті і в цьому новому столітті, в якому ми живемо. А як ви вважаєте, як довго буде тривати ця підтримка? Чи не буде такого, що от Сполучені Штати в певний час видихнуться? Ми з вами вже говорили, що надзвичайно важливо, щоб ключове завдання, а це перемога у війні з Росією, була здійснена саме в цьому році. Чому? Тому що наступний рік – це рік виборів. Ми бачимо, наскільки там представники певної групи республіканської партії, яка більшості підтримує Дональда Трампа, екс-президента Сполучених Штатів Америки, у якого сьогодні є достатньо великі важкості із судовою системою Сполучених Штатів Америки, є судові тяжби. Але це не забороняє йому брати участь у президентській кампанії. І хто знає, можливо, він пройде праймеріс, можливо, він буде висунутий кандидатом від республіканської партії. Цього не можна виключати. І якщо президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп, наприклад, в наступному році, а вибори будуть в листопаді 2024 року, ситуація може помінятися. Тому що риторика Дональда Трампа, вона відрізняється від риторики і Джо Байдена, від демократичної партії та й зрештою від більшості представників республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Тобто ми бачимо, що Дональд Трамп, він живе своїм якимось особистим життям, політичним, яке доволі часто відрізняється і від представників життя представників його партії республіканської, ну і від попередніх президентів. Тому хто знає, що там буде в 2024 році в листопаді місяці в результаті виборів Сполучених Штатів Америки, але перемогти дійсно потрібно зараз. Ну і 2024 рік буде присвячений політичним кампаніям в Сполучених Штатах. Тому підтримка мілітарна може відрізнятися від того, що є зараз, та й фінансово в тому числі. Тому надзвичайно важливо всі ключові питання війни і перемоги в війні здійснити в цьому році. А як ви вважаєте, чи похитнуть відносини Сполучених Штатів з Україною ось цей скандал з витоком інформації? Я не думаю, що похитнуть. Є певні напруження у Сполучених Штатів Америки з європейськими партнерами, тому що там була певна чутлива інформація, яка вже за певними там інформаціями, які ми бачимо в засобах масової інформації, вибачте за тавтологію, в європейських країнах, є відчуття, що є напруга між лідерами європейських, певних європейських країн, Сполучених Штатів Америки. Але мені видається, що те, що відбувається, ми спостерігаємо в публічному просторі, може відрізнятися від того, що відбувається в реальних перемовинах на рівні лідерів різних країн Західного світу, це Сполучені Штати Америки і Європейського Союзу, та зрештою Україну. І я думаю, що версія про те, що витік був скерований, ну, будемо так казати, що дозволили, наприклад, росіянам взяти якусь інформацію і потім зробити цей витік. Або дозволили, тому що є одна із версій, що витік інформації відбувся завдяки тому, що один із там працівників в певних службах Сполучених Штатів Америки хотів вразити своїх там якихось друзів або колег в соціальній мережі і тому зробив цей викид цієї інформації. Є і така навіть версія.
Але мені видається, що така інформація, якщо вона навіть і вийшла, вона могла бути скерована для того, щоб вона вийшла. Або через хакерів росіян, або через там інших хакерів, або навіть через такий персональний вмотивований вчинок якогось працівника, який взяв інформацію і хотів когось вразити просто в соціальних мережах. Мені видається, просто так така інформація не може в сучасному світі потрапляти в простір, тому що кібербезпеці, я думаю, Сполучені Штати Америки приділяють велику увагу. Ну і зрештою, та інформація, яка вийшла, її не можна назвати аж занадто чутливою, яка може вплинути на перебіг бойових подій, яка може вплинути на взаємини ключових партнерів Західного світу, і зрештою їх також з Україною. І я думаю, що тут така точка зору могла бути перебільшеною. І ми не можемо виключати, що цей витік інформації є скерованим, і він більшою мірою також може вплинути на негативно на росіян, чим на західний світ, на нашу коаліцію і на Україну в цій боротьбі з російським агресором, який очевидно, що воює не тільки з Україною, а він воює з міжнародним правом і світовою спільнотою, тою світобудовою, яка була створена після Другої світової війни. Давайте детальніше поговоримо про цю тему, але спочатку трохи інформації. Один із найбільших провалів американської розвідки, так, вже охрестили витік засекреченої інформації щодо війни в Україні після публікації невідомими особами даних про контрнаступ ЗСУ. Високопосадовці США звернулися до своїх колег в союзних країнах. Про це пише видання «Політико» з посиланням на власні джерела у Вашингтоні та ЄС. За їхніми даними, нині ведеться розслідування і встановлюють масштаб зливу інформації. На Заході впевнені, за цим стоїть Росія, і у Пентагоні вже почали шукати проросійського крота. Документи, розміщені у соцмережах, містили дані про потреби ЗСУ, обсяг боєприпасів, українську ППО та спотворені оцінки США щодо українських та російських втрат, зокрема про прослуховування США ключових союзників, включаючи Південну Корею, Ізраїль та Україну. І це є найбільшим за десятиліття витоком інформації з американських військових джерел. Як ви вже зазначили, що ця інформація може бути чутливою для західних країн. А як ви вважаєте, якою може бути от реакція, які можуть бути наслідки? Ну, реакцію ми вже бачимо, певно, в західних країнах. Все ж таки, коли ми навіть дивимося CNN або Fox News, ну, про Fox News навіть не будемо говорити, тому що це є певна опозиційна сила сьогодні для Білого Дому, для президента Джо Байдена. Тому там більш критично можуть оцінювати цю інформацію, точніше, витік інформації. Але якщо ми говоримо про CNN, то в CNN достатньо серйозно ставляться до того витоку і говорять про нього як надзвичайну подію в Сполучених Штатах Америки, в світовій спільноті. Тому певна реакція є. Ми також говорили про реакцію певних, можливу реакцію європейських лідерів. Про це йдеться в засобах масової інформації європейських, що вони можуть бути також незадоволені цим витоком інформації. А зрештою не витоком інформації, а тим, як Сполучені Штати Америки, як ключові партнери, готували певний підхід до здійснення і допомоги Україні. Ну і як вони координували свої дії з європейцями. Але я би тут навіть більше не про реакцію західного світу подивився, а на реакцію Росії. Дивіться, Росія сьогодні вже вимушена була признати про те, що її втрати на війні занижені. Тобто вже є певна реакція в Російській Федерації. Вони признають, що втрати в людських ресурсах та й загалом в технічних засобах можуть бути набагато більшими, чим це подається в засобах масової інформації Російської Федерації. Раз. А друге, сьогодні Державна Дума прийняла закон про електронні повістки. Якщо вони приймають закон про електронні повістки, це значить, що у них зривається мобілізація. Це значить про те, що вони не можуть набрати достатньої кількості військових для своїх збройних сил Російської Федерації. І це значить, що ті величезні війська, які були, а це більше, ніж 500 тисяч, коли ми калькулятивно дивимося з початку війни, то вони кудись зникають. І потрібні поповнення, в тому числі в людському ресурсі. І цей, якраз цей факт того, що вони прийняли саме такий закон
про електронні повістки, причому з презумпцією винуватості кожного росіянина, який таку повістку може отримати, навіть не знаючи про це, тому що вона може бути виписана і навіть не переслана людині, але людина вже відповідає не перед законом, на неї виписана така повістка. І я, до речі, вже бачу навіть, що певне експертне середовище Росії, ну, коли ми читаємо різні пабліки, вони починають бути дуже незадоволені такою ситуацією. Тобто це хитає ситуацію в Росії, це добре. Тобто зашморг сьогодні на шиї росіян ще сильніше затягнувся? В тому числі завдяки саме цій спецоперації, яку ми ще не знаємо, хто зробив. А як ви вважаєте, от вся ця ситуація, вона вплине на постачання нам і зброї, і взагалі на підтримку? Думаю, що ні, тому що, ну, зрештою, я думаю, що, перше, той витік інформації, який відбувся, не дав якоїсь критичної інформації ні ворогу, ні міжнародній спільноті. Тобто, із того, що ми не мали знати, ми не дізналися. Ну, будемо так казати. Причому як у стані ворога Російської Федерації, так і серед українців і серед наших партнерів. Тому я думаю, що особливо засекречена інформація, вона особливо засекречена і просто так не буде витікати. Друге, ми чули і від військових експертів, і інколи натяки навіть від офіційних осіб, які говорять про те, що ті декларативні заяви, які були зроблені по кількості постачань, які виділяються Україні в рамках Рамштайну, і двосторонньої допомоги, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, вони інколи занижені в кількості і в тих засобах, які Україні передаються. Тому я думаю, що ми продовжимо отримувати ще більше зброї і озброєння. І хто знає, можливо, та хустинка, яку показував Олексій Резніков на одному з останніх Рамштайнів, там, де був образ F-16, він в тому числі може здійснитися до України. І ми будемо сподіватися, що літакова коаліція буде створена, і не тільки Міги і Су можуть передаватися Україні, а також і F-16 в майбутньому. Зрештою, ця пропозиція міністра оборони України щодо пілотів відставці, які можуть прийти, наприклад, в Міжнародний легіон, відповідно до українського чинного законодавства, і літати на F-16 для того, щоб виконувати певні завдання, це абсолютно можлива історія для нас. Будемо сподіватися, що це буде також здійснено в цьому році. Ну, от в закордонних засобах масової інформації пишуть про те, що тепер Сполучені Штати мають вибачитися перед Україною взагалі за цю ситуацію. Чи може бути це оцим гачком для того, щоб все-таки надати нам літаки? Або якось посилити допомогу? Ви знаєте, люба ситуація, вона може вийти в ту чи іншу сторону. І все залежить від того, як там дві сторони про це будуть говорити. Ми бачимо, що українське військово-політичне керівництво, президент України, міністр оборони, начальник штабу України, вони достатньо проактивні. І їхня проактивність з тою підтримкою українського суспільства, українського народу і Збройних сил України якраз спонукає наших західних партнерів все ж таки приставати на наші пропозиції і наші прохання. Тому що навіть, давайте пригадаємо, коли ми з німцями спілкувалися про важке озброєння, вони говорили про бронежилети. А зараз вони нам дають серйозні танки. Колись ми із Сполученими Штатами, говорячи про танки, викликало у них певне незадоволення, що ми про ці танки говоримо. Зараз Абрамс уже надходить також в Україну. Я думаю, що приблизно те ж саме можемо побачити і з літаками. Тобто поки що і Джо Байден казав, що літаки не будуть надаватися. Ну, він в контексті міг говорити, не загалом. А інші партнери говорили, що, можливо, це ще недоцільно. Але чомусь наші пілоти проходять літальну практику і вчаться літати на F-16. Чому вони вчаться? Вони ж не будуть вчитися просто так, для того, щоб просто мати там сертифікат вміння літати на F-16. Можливо, цей сертифікат дозволить їм отримати саме ці літаки, а саме Україні і нашим пілотам, для того, щоб вони виконували саме військові завдання для перемоги України в цій війні. А як ви вважаєте, от подібні історії взагалі можуть якось впливати на наше прагнення вступити в НАТО? Вони не те, що впливають, вони нас ще більше приближують до вступу до НАТО. Чому? Тому що, ну, тільки що ми говорили про можливість ще більшого надання зброї Україні. Очевидно, що НАТО – це ті стандарти, які проявляються, ну, давайте скажемо, в трьох ключових галузях. Перше – це законодавство, і цим зараз займається Верховна Рада України.
Друге – це обороноздатність війська. І Збройні сили України показали, що вона є одним із найбільш обороноздатних військ Європи, європейського континенту. Ну і третє – в тих видах озброєння, які це військо має. І очевидно, що отримуючи цю військову допомогу, українські збройні сили переходять фактично на натівське озброєння, яке за всіма стандартами покажуть українські збройні сили і Україну, як державу, абсолютно готовою до НАТО. І я думаю, що кінцем війни можна вважати не тільки підписаний договір між Україною та Росією про те, що Україна перемогла в цій війні, росіяни віддадуть всіх, кого мають, міжнародна спільнота України притягнути до відповідальності, починає з Путіна. І третє, вони будуть виплачувати всі репарації. Ну і так далі по пунктах, які запропоновано країною як український мирний план. Ми будемо сподіватися, що одним із таких ключових пунктів рядом з цими 10 пунктами буде також вступ України до НАТО. І мені видається, що це має бути дуже швидко, дуже швидко. І це також допоможе нам пришвидшити наш процес вступу до Європейського Союзу, в тому числі. Давайте детальніше проговоримо про наше прагнення вступити в Північно-Атлантичний альянс, але спочатку трохи інформації. Український парламент закликає Північно-Атлантичний альянс сприяти приєднанню України до НАТО. Відповідне звернення ухвалила Верховна Рада. Йдеться про виконання рішення Бухарестського саміту НАТО 2008 року щодо членства України. Народні депутати закликають країни-члени альянсу звернутись до своїх урядів із проханням прискорити цей процес, а саме ухвалити необхідні спільні документи під час весняної сесії парламентської асамблеї НАТО та Вільнюсського саміту. Також нардепи пропонують зробити все можливе для скликання засідання Комісії Україна-НАТО у межах Вільнюсського саміту на рівні лідерів держав і за участі президента України. Пане Дмитре, як ви вважаєте, наскільки от такі заяви, які лунають зараз із парламенту України, від України, взагалі от вони сильні для всього світу? Вони сильні, вони дійсно дуже, дуже вчасні. Якщо ми там будемо цитувати нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулєбу, то він сказав абсолютно правильну річ, що сьогодні НАТО має продемонструвати Україні, що ми не тільки стоїмо перед відкритими дверями, і Україна має ці відкриті двері до НАТО, а що ми стоїмо на порозі цих дверей. Тобто ми вже йдемо в НАТО і вже на порозі для того, щоб вступити в цю спільноту, для того, щоб бути частиною цієї спільноти і забезпечити безпеку як України, так і пан-європейського континенту і взагалі євроатлантичної спільноти. Тому що ризики світу, вони достатньо серйозні. Це не тільки Росія, і ми це розуміємо. Тому ці заяви важливі, і я думаю, що Україна буде використовувати приклад, та й євроатлантична спільнота буде використовувати приклад тої ж Фінляндії. Адже, подивіться, уряд Фінляндії, парламент Фінляндії, прем'єр-міністерка Фінляндії розуміли, що в країні будуть вибори. І для того, щоб всі політичні аспекти були зняті ще до виборів, парламент вирішив, що з 10 лютого вирішив цього року, що потрібно прийняти весь пакет законів для того, щоб країна беззаперечно була готова для вступу в НАТО. І вони це зробили ще до виборів, коли партія прем'єрки зайняла третє місце, їй прийшлося піти відставку як з очільника партії, так і з поста прем'єр-міністра. Але якраз в цей момент країна офіційно отримала не тільки заявку, а сертифікат вступу в цю євроатлантичну спільноту. Тому це дуже непоганий приклад і для європейської спільноти, і для євроатлантичної спільноти, і для України, і для Української Верховної Ради. Тобто ми маємо якомога швидше приймати всі необхідні закони для того, щоб і в юридичній площині Україна була максимально швидко підготовлена до цього вступу в євроатлантичну спільноту. Приклад чудовий, але ми воюємо. І Єнс Столтенберг неодноразово натякав на те, що ми не зможемо вступити в НАТО, поки ми воюємо. Але ж наші плани зовсім інші. Наскільки це ймовірно? Олександр, ми саме про це говорили, що буквально там за декілька хвилин, про те, що вступ НАТО має бути, ну, я його назвав 11-тим пунктом українського мирного, 11-тим пунктом, 10 пунктів українського мирного плану. От всі пункти мають бути здійснені, але от дуже важливо, щоб наш вступ в НАТО долучився як пункт до цього мирного плану.
от як тільки закінчується війна, як тільки є підписаний документ між Україною, він може бути навіть багатосторонньою Україною та Російською Федерацією, і здійснюються всі ці пункти мирного плану, дуже важливо, щоб дуже короткий термін, в найкоротший термін, Україна стала членом євроатлантичної спільноти. Але я думаю, що в цьому євроатлантична спільнота буде зацікавлена, тому що вона буде розуміти, що це одне із найбільш обороноздатних військ Європи, євроатлантичної спільноти. І з тими підготовками, які ми пройшли, з тими випробуваннями, які пройшли українські збройні сили, українське військо, з тими новими видами озброєння, які вже є на руках у Збройних сил України, Україна є абсолютно очевидним членом цієї євроатлантичної спільноти. Чи є хтось в Європі, хто буде проти цього? Угорщина. Угорщина, напевно, що буде проти. Ми бачили, що Угорщина була категорично проти і Фінляндії, і Швеції. Ну, вони зняли там свої питання. В тому числі ми бачили, що з Туреччиною були певні питання, але я думаю, що в Туреччині питання були більше до шведів, чим до фінів. І там є ті політичні моменти, яких, наприклад, між Туреччиною і Україною немає. Але якщо ми говоримо про Угорщину, то так, там можуть бути питання. І це, до речі, ставить такий, знову ж таки, вибачте, тавтологія, питання до керівництва і НАТО, і Європейського Союзу. Коли всі ми дивимося і всі вони дивляться на Угорщину, можливо, прийшов час реформувати і НАТО, як євроатлантичну спільноту, і всі процедури, які там є, і Європейський Союз, для того, щоб не було там якогось права вето у одної країни із всіх інших членів, яке би блокувало надзвичайно важливе рішення, в якому у всіх є консенсус, і тільки одна країна може блокувати цей консенсус. Можливо, настав час розглянути якесь новий підхід до таких вирішення таких питань, і це якраз буде в лінії реформування цих організацій. До речі, так само, як і Організація Об'єднаних Націй, а особливо Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, де Україна має не тільки право вето, а ще й головою зараз в цьому місяці. А щодо Вільнюсського саміту, які у вас очікування? Достатньо позитивні, зважаючи на те, що на Україну дивляться дуже серйозно і позитивно. Всі розуміють, що Україна має стати членом НАТО. У цього, я думаю, що вже немає жодних питань ні у очільника НАТО Єнса Столтенберга, ні у більшості членів організації євроатлантичної спільноти. Україна достатньо проактивна і чітко формулює свій підхід до вступу в цю організацію. Ну і не будемо забувати, що Вільнюс – це Балтійська країна, це наші важливі партнери, які дуже добре розуміють, що таке Росія, які дуже добре розуміють, що таке всі виклики, пов'язані з цим північно-східним сусідом, і що Україна може забезпечити безпеку, дієву безпеку. Не тільки самої України, але також Балтійських країн, зокрема Литви. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається от в площині відносин Китаю і США, але спочатку невелика інформація. Держсекретар США Ентоні Блінкен вирушає у турне до країн Європи та Азії. Про це повідомили у прес-службі Держдепартаменту США. Головна тема обговорення – війна в Україні. Під час перебування в Азії держсекретар зустрінеться з міністрами на саміті Великої сімки у Японії. Там обговорюватимуть стабільність в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, а також про перспективи розв'язання війни Росії проти України. На порядку денному найактуальніші теми, як то нерозповсюдження ядерної зброї, продовольство та енергетика. Ну, от, після цих зустрічей Блінкен хоче зустрітися із представниками країн Великої Сімки і там теж поговорити про от війну в Україні. Як вважаєте, чи багато зараз країн з Великої Сімки взагалі підтримує Україну і наскільки ця от підтримка велика? Ні, ну це масштабна підтримка. Не будемо забувати, що всі ці країни, вони входять і до НАТО, і до Рамштайну. І всі вони підтримують Україну і в цих спільнотах. І якщо ми там подивимося на кожну окрему країну, то там є двосторонні взаємини із Україною, які чітко показують, скільки кожна окрема країна G7 допомагає Україні. Тому ця підтримка максимальна. Всі ці країни розуміють, що та світобудова, яка була сформована після Другої світової війни Нюрнберга і
фактично формування нової організації Об'єднаних Націй, яка тоді утворилася після розвалу Ліги Націй, ну, була сформована світобудова, яка розвалюється на очах, тому що Росія. Тому що дії Росії, тому що є зневажливе ставлення до міжнародного законодавства, міжнародного права і до права незалежної України бути суверенною і здійснювати свою політику, як вона це планує робити. А тим паче ті військові злочини, які спостерігає весь світ, вони не те, що не вкладаються в здоровий глузд і в більшості розуміння, да? А вони, ну, просто чітко показують, що це злочин, який має бути зупинений, і має бути чітко покараний. Тому всі країни чітко розуміють важливість України, чітко розуміють, чому Україну потрібно підтримувати. І у кожної країни є чіткий, в тому числі, бюджетний план і на цей рік, і на наступний рік бачення підтримки України в тих трьох галузях, про які ми говорили. І оборонні, і фінансові, і геополітичні, якщо ми говоримо про санкції. А як ви вважаєте, чи може це спричинити, ну, от прецедент Росії, спричинити нові конфлікти на планеті? Очевидно, що Китай дуже уважно спостерігає за всіма подіями в Україні, тому що Тайвань. І у Китаю є чітке бачення розвитку своїх територіальних можливостей і через Тайвань, і, до речі, через певну частину Російської Федерації. Давайте пригадаємо, що напередодні візиту Сі Цзіньпіна в Москву китайські засоби масової інформації подали карту Китаю, нову карту Китаю, яка охоплювала величезну територію Російської Федерації від Сибіру до Владивостока. Тоді російська пропаганда промовчала, Путін промовчав, ніхто нічого не сказав. Ну, очевидно, що вони розуміють, що, мабуть, так от орієнтується Китай, так, мабуть, що і буде. І, можливо, вони навіть про це і домовляються з Китаєм. Хто знає? Ми ж не знаємо цих таємних перемовин. Але Китай має величезні амбіції, в тому числі територіальні. І якщо говорити про Тайвань, то Китай призупинив, пригальмував свої плани з Тайванем, очевидно, тому що Україна. І Україна показує, що просто так якась там країна, яка вирішила окупувати територію, не може це робити і не буде це робити. Просто так. Тому я думаю, що це також впливає на Китай, і Китай призупиняє своє агресивне бачення щодо Тайваню на якісь дальні перспективи. Але це не говорить про те, що вони не готуються до можливих агресій. Давайте пригадаємо, що в новій доктрині взагалі розвитку Китаю Сі Цзіньпін вперше показав, що Китай може бути агресивним. До того всі такі фундаментальні документи цієї країни не мали агресивних пунктів. Завжди була можлива оборона, якщо така необхідність буде. Але Сі Цзіньпін сказав про агресію. І яку агресію? Ну, хто знає. Да, можливо, це пов'язане не тільки з Тайванем, можливо, це пов'язане з якимись іншими напрямками. Ну, хто знає, може, з Росією в результаті там падіння режиму Кремля. І, можливо, навіть громадянські війни всередині Росії. Хто знає, можливо, Китай тоді буде дуже активно боротися за певні частини території, в тому числі агресивними діями на території Росії. Ми розуміємо, що вісь зла, яка там пов'язана з Москвою, Тегераном, Пекіном і Північною Кореєю, ну, вона також не якась там візуальна, да? Вона і віртуальна, вона абсолютно очевидна. І хто знає, можливо, це також буде впливати на там певні плани Китаю щодо майбутніх можливих агресивних дій. Весь світ до цього готується, весь світ намагається робити і правильні кроки, і в тому числі здійснювати чіночну дипломатію. Давайте пригадаємо, що нещодавно в Китаї були і лідер Франції, і лідер Європейського Союзу. Очевидно, що були розмови і про Україну, і про велику геополітику, і про великий бізнес. Тому що Китай завжди нагадує, що Китай може далі екстенсивно розвиватися, завдячуючи ринкам як Європи, так і Америки. Європейський Союз і Америка, вони приблизно однакові ринки за своєю вагою і спроможністю. І для Китаю це вигідно, тому що у Китаю є фінансова криза, є іпотечна криза. І це може розвивати майбутню політичну кризу. Ну, не будемо забувати про ковід, як ковід вплинув на і репутацію Сі Цзіньпіна, ну і на внутрішні процеси в Китаї. Тому я думаю, що світ робить зараз дуже багато для того, щоб Китай був мирною країною і не здійснював якихось можливих агресивних дій в майбутньому. Але на тлі всього цього США оголошують ядерні навчання, перевірку своєї ядерної зброї разом з партнерами. Це і Британія, і інші країни.
Це все-таки такий сигнал, чи вони для того, щоб показати, що ядерний потенціал все-таки є, і ядерна загроза, ядерна війна, вона все-таки нікуди не зникає. Тільки, будь ласка, коротко, у нас хвилинка залишилась. Російська Федерація з самого початку війни, ще до війни, почала говорити про ядерну зброю. Про те, що вони там в ядерний пепіл сожгут і Лондон, і інші міста Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Тому Сполучені Штати Америки мають підтвердити, що вони є боєздатна ядерна держава, яка має перевірити свої ядерні ресурси, бойові ресурси. А якщо ми говоримо про Китай, то у Китаю також є амбіції. І Китай має чітко зрозуміти, що його амбіції точно мають бути пов'язані не з можливим використанням ядерної зброї. Тому що є ядерна держава, яка в спокою Китай не залишить, а може його в тому числі знищити, як загалом і всю планету. Тому це також натяк гарячим головам, як в Москві, так і, можливо, в інших якихось місцях, а можливо і в Тегерані, де зараз також ведуться надзвичайно серйозні політичні внутрішні перемовини, які не публічні. І для того, щоб вони там, ці гарячі голови, заспокоїлися, а ті голови, які стоять за гарячими головами всередині тих держав, ну, також були готові не виконати ті чи інші накази, які, якщо, не дай Боже, гарячі голови якісь накази будуть віддавати. Дякую вам дуже. Дякую за цю розмову. Вам. Вона пролетіла просто на одному диханні. Будемо чекати вас ще обов'язково в нашій студії. Дякую. Нагадаю, що гостем в нашій студії був Дмитро Васильєв.